Похвалений Ісус Христос. Сердечно вітаю пілігримів з Ліди у Буцлаві. Нехай до веку живе. Вы первая пилигримка с Боднинской диецезии. Покиньте троху сил на вечер, а в 18-й године святая Миша, якою узначали біскуп Юзеф Станецький, для усіх пилигримів. Тому покиньте троху сил на вечер, добре? Хай добрий Бог усім благословляє в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Коли ласка запрошаю, Масі прохаю. Дякую, нормально все.